Це наймолодші члени родини Максимчук. Насті 5,5 років, а її братику Данилу – 2 роки. Діти кажуть, жити у дитячому садочку їм подобається. Ви ходили в садочок, так? А зараз ви живете теж в садочку? Так. Да. Вам подобається? Розкажи трошки. Да. Що тут цікавого для вас? Тут цікаво рисунки, ігрушки і колесо. Є вірка, з ким ти граєшся? Там. Уся родина Максимчуків, розповідає її мама Світлана, проживає у цій кімнаті. Тут проживаю я зі своєю сім'єю, тут мої сплять старші дочки, тут середні 5 років, і тут ми з синочком спимо. Граються вони тут у нас усюди. Є деякі іграшки ми з собою привезли, деякі в садочку нам дали. Також мама полюбляє нас тут крокоділля. Евакуювала Світлана Максимчук з 4 дітьми з Білозерського району Херсонської області. Приїхали ми 21 квітня сюди, ну, з другої спроби. Це було дуже страшно, почалися дуже часті заїзди в село воєнних Російської Федерації, і чоловік дуже, бо є 2 старші дочки, за яких дуже було боязно. І за то ми вирішили виїхати. Папу нашого залишили вдома сіяти хліб, бо сказав, як ви прийдете додому, треба, щоб було що їсти, що хто б оберігав наш будинок. Про своє нове житло Світлана Максимчук розповідає таке. Нас зупинили в садочку. Чому в садочку? Для діток дуже гарно, що є іграшки, є дитячі майданчики, тобто привітні сусіди, з якими ми дуже здружилися. Нас кормлять, дають перше, дають друге, компот, соки, дали нам допомогу, гуманітарний пакет. На вечерю варять молочне, теж, яке діти в нас полюбляють молочне, то ми дещо підварюємо самі. Світлана Максимчук каже, готують на кухні самі. Часть нашої кухонної кімнати, тут нам надали посуд, чашки, ложки, тарілки, тобто на скором тут ми миємо посуд. І є кімната, де нам готують і дають змогу, що ми можемо самі щось собі підготувати, якісь ласощі з дітям. Для того, щоб прийняти переселенців, було організовано 360 місць у закладах освіти громади, розповідає заступниця голови Новодонаєвецької селищної територіальної громади з гуманітарних питань Лілія Гіджаліцька. В цьому садочку 60 місць і на сьогоднішній день тут 52 місця заповнено. Всі сили направляли на те, щоб людей забезпечити, щоб вони відчули якесь хоч трошечки тепло. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.